Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами пригадаємо деякі відомості про речення, які ви вивчали у попередніх класах. Отже, речення це синтаксична одиниця, що виражає певну думку, має інтонаційну завершеність і служить для спілкування. У реченні є граматична основа. Це головні члени речення. Давайте пригадаємо, що таке і якими бувають підмети і присудки. Підмет незалежний головний член двоскладного речення, що означає предмет чи особу, про який говориться в реченні. Відповідає на питання: хто? Що. Присудок. Головний член двоскладного речення, який характеризує підмет за дією чи ознакою, відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, що він таке, хто він такий. Вони бувають прості та складені. Давайте розглянемо приклади і згадаємо. Перше речення. Батько з дочкою поїхали до Діснейленду. Граматична основа. підмет батько з дочкою. Присудок поїхали. Отже, ми бачимо, що тут складений підмет і простий присудок. Ще одне речення: Троє однокласників збиралися йти в лабораторію. Підмет троє однокласників він складений, як ми бачимо. Збиралися йти так само складений дієслівний присудок. Третє речення. Ми вже хочемо танцювати. Підмет ми. Хочемо танцювати присудок. Підмет в нас простий. А присудок складений дієслівний. Ще одне. Чумацький шлях розлігся чорним небом. Підмет чумацький шлях. Присудок розлігся. Ми бачимо, що підмет складений, він виражений астрономічною назвою. А присудок простий. П'яте. Небо над дорогою синій кришталь. Підмет небо, а присудок кришталь. Тире стоїть на місці дієслова зв'язки є. Отже, підмет в нас простий. А от присудок в нас складений. Іменний, тому що перша частинка – це дієслово-зв'язка Є, яка пропущена, а друга частинка це іменник кришталь. Отже, складений іменний присудок. Треба згадати, що за будовою речення бувають прості та складні. Прості в них одна граматична основа. Наприклад, сонце якраз світило хлопцям у вічі. Сонце, світило, підмет, присудок. Одна граматична основа, просте речення. Складні. Дві та більше граматичних основ. Наприклад, а ще я люблю, як з лісу несподівано вигулькне хатина. Перша граматична основа я люблю. І друга хатина вигулькне. Отже, дві граматичні основи складне речення. А зараз давайте розберемо декілька речень. Перше речення. Однак не все так складалось, як думав Іван. Перша граматична основа не все складалось підмет присудок. Друга граматична основа Іван думав. Отже, це складне речення. Друге. Сонце наче заснуло. Вітер затих і перенісся з землі на небо. Перша граматична основа Сонце наче заснуло. Друга вітер затих і перенісся. Два однорідних присудки. Так, дві граматичні основи. Отже, це складне речення. Третя. Весна настала раптово. Снігові кучугури розтанули за кілька днів. Перша граматична основа весна настала, друга кучугури розтанули. Отже, знову складне речення. Наступне питання для повторення другорядні члени речення. Отже, треба обов'язково пам'ятати, що деякі з них відносяться до підмета, а інші до присудка. Група підмета це означення та прикладка. Так, це означення, виражене іменником. Відповідають на питання, який? Чий. Група присудка. Це додаток, відповідає на питання непрямих відмінків. Та обставина: де, куди, звідки, як, коли і так далі. Давайте виконаємо завдання. Підкреслимо головні та другорядні члени речення. Перше речення. З малку треба шанувати рідну мову, народну пісню. Бачимо головний член речення: Присудок. Треба шанувати. Ставимо питання. З якого часу «З малку» – це обставина. Далі. Шанувати, кого що мову, кого що пісню. Це два однорідних додатки. Мову яку рідну. Пісню, яку народну. Отже, це означення. Але вони між собою неоднорідні, тому що одне відноситься до одного додатку, інше до іншого. Друге речення. Я тут колись бродив між лепехою і спочивать сідав на купині». Спочатку головні члени речення підмет Я, що робив, бродив присудок. Бродив де, ставимо питання від присудка. Тут це обставина і бродив коли? колись. Ще одна обставина. Вони неоднорідні, тому що різні питання. Бродив де між лепехою. Далі в нас ще один присудок. Я спочивати сідав. Тобто два однорідних присудки. Бродив і спочивати сідав. Підкреслили. Спочивати сідав де На купині знову ж таки обставина. Тепер виконуємо декілька завдань, які були у попередніх роках ЗНО. Перше. З'ясуйте синтаксичну роль виділених у реченні слів. Цифра позначає наступне слово. Речення. Українській класичній прозі завжди була властива яскрава поетичність. Перше прозі, друге завжди, третє властива і четверте слово поетичність. Отже, розбираємо. Поетичність хто що? Що робила? Була властива. Значить, поетичність ми підкреслили б як підмет. Була властива це присудок. Отже, вже два слова ми знайшли: поетичність підмет, властива, присудок. Далі. Властива кому чому. Прозі це додаток, так і властива як довго або коли завжди. Це обставина. Отже, що ми маємо? Ми маємо 1 Г, 2 «д», 3 «б». 4 А. І означення в нас зайвий варіант. Ще одне завдання. З'ясуйте, яким членом речення є виділені слова. В нас тут варіанти: перше підмет, друге присудок, третє означення і четверте обставина. Отже, які речення. Варіант А. Я лиш син народу. В нас тут виділене слово син. Отже, давайте знайдемо члени речення, хто я є син. Тобто я підмет, а син це присудок. Отже, А, це варіант 2. Так, це присудок. Далі, Б, весна захлиналася буйним цвітом вишень. Дивимося в нас, тут виділене слово вишень. Спочатку все одно шукаємо головні члени речення. Весна захлиналася, підмети присудок. Захлиналася чим цвітом це додаток, а тепер уважно цвітом яким буйним це означення, і цвітом не кого, чого додаток, а цвітом чиїм вишень, тобто вишневим цвітом. Значить, це буде означення. Дуже часто такі помилки трапляються під час виконання завдань ЗНО. Зверніть увагу, цвітом вишень. Не цвітом чого, а цвітом чиїм, тобто вишневим. Отже, вишень це буде в нас означення. 3Б. Далі варіант В. Писати вірші жить непросто. Підмет в нас тут буде, і виділене слово писати, є жить, присудок, тобто підмет і присудок виражені в нас дієсловом, отже, між ними ставимо тере. І ми знайшли, що писати це підмет, отже, В1. Далі варіант Г. І гнеться дерево від плоду. Розбираємо. Підмет присудок – дерево гнеться. Далі ставимо питання. Не від чого гнеться, а з якої причини воно гнеться, це дерево? Тому що багато плодів, скоріше за все, так? Значить, гнеться дерево з якої причини? Від плоду. Отже, підкреслимо не як додаток. А як обставину. Тому що на причину в нас вказує саме обставина. Отже, Г4. І варіант Д. Русявий день гаптує сни світанню. Виділене слово сни. Знаходимо головні члени речення. Хто щодень, що робить, гаптує Підмет присудок. А от вже гаптує кого що сни. Це буде додаток. Отже. В нас виходить 1В, 2А, 3Б, 4Г. Ще одне завдання. Установіть, якими однорідними членами ускладнено кожне речення. У нас є такі варіанти: перше підмети, друге присудки, третє додатки, четверте означення. Отже, перше речення А. Звичністю, буденністю. Позначено тут життя. Спочатку завжди головні члени речення. Життя позначено. Це підмет і присудок. І ставимо питання від присудка. Позначено ким чим? Звичністю, буденністю. Ми бачимо два однорідних додатки. Далі. Варіант Б. Пливуть переді мною сині води, білі піски. Отже, дивимося, хто що води. Хто що, піски. Так, це в нас два однорідних підмети. Вони що роблять? Пливуть. Значить, в нас тут однорідні підмети. Можливо, нам здається, що тут ще є однорідні означення. Але давайте уважно розберемо сині і білі. Сині в нас води, а білі піски. А однорідні члени речення відносяться до одного слова. Значить, вони між собою не є однорідними. Далі варіант В. Світ здається чарівною казкою, нерозгаданим плетивом мрій. Підмет світ, він що робить? Здається казкою, здається плетивом. Отже, в нас тут є два однорідних присутки. Так вони складені і Так, варіант Г. Тихо опадає цвіт яблунь і груш. Головні члени речення. Цвіт опадає. А тепер уважно, як і в попередньому завданні, цвіт не кого чого, а цвіт чий, який він, яблуневий і грушевий. Отже, яблунь і груш в нас будуть однорідні означення, а не додатки, як багато хто може підкреслити. Так, і варіант, Д. Під моїм вікном густо, медово. Пахне акація. Підмет – акація. Що робить пахне? Це присудок. Отже, пахне як густо і медово. Це дві однорідних обставини. Дуже часто плутають учні обставину з питанням як? І з означенням. Бо означення питання: який, яка, яке. Не плутайте, будь ласка, на питання, як відповідає обставина. Отже, в нас тут дві однорідні обставини. Що в нас вийшло? Один Б. 2В, 3А, 4Г. А на сьогодні все. До побачення!